Ще один скандал, пов'язаний з президентською кампанією Барака Обами, триває у Чикаго. Лава присяжних у Чикаго визнала колишнього губернатора штату Іллінойс Рода Благоєвича винним у свідомій брехні агентам ФБР. Йому потенційно загрожує до 5 років ув'язнення. Однак члени журі не змогли дійти згоди щодо 23 інших звинувачень на адресу Благоєвича, поміж яких рекет, махінації, здирство та спроба продати сенаторське крісло, звільнене президентом Бараком Обамою. Саме звукозапис, на якому Благоєвич говорив про можливість заробити на його праві як губернатора, призначити законодавця у разі звільнення місця в Конгресі від штату Іллінойс, розпочалась ця гучна справа. З подробицями Зорислав Байдюк. Для сторони обвинувачення – це поразка. Для Благоєвича – принаймні тимчасова перемога та життєвий урок. Можливо, головний урок для мене – те, що я забагато говорю. Прокуратура надала суду сотні годин звукозаписів розмов Благоєвича, на яких і базувала свої звинувачення. Однак прокурори не змогли чітко показати канали, по яких Благоєвич нібито отримував гроші. Звинувачення намагалося довести, що гроші надходили у вигляді зарплати дружині губернатора за неіснуючі послуги. Втім, після 2 тижнів обговорення справи за зачиненими дверима, лава присяжних переконливих доказів цьому не побачила. За всіма статтями звинувачення, окрім однієї, вони не змогли довести мою вину. Щоправда, 11 членів лави присяжних були готові визнати Благоєвича винним у здирстві та хабарництві. Однак для цього потрібна згода усіх 12 присяжних. Ми слухали записи телефонних розмов і всі говорили, що вони підтверджують його вину. Але одна жінка наполягала, що навпаки, це доводить його невинність. Хоча лава присяжних не визнала Благоєвича винним за більшістю статей звинувачення, його також не названо невинним за жодною з них. Це дало підстави прокуратурі відразу подати на повторний розгляд справи. Сам колишній губернатор говорить, що готовий до повторного слухання. Він також пообіцяв оскаржити єдиний вирок у його справі, адже, здавалося б, незначна брехня федеральним агентам загрожує йому 5-річним ув'язненням. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».